Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Сьогодні у символічний день 22 червня країна-терорист знову атакувала Україну, в тому числі і Криворізький район. Внаслідок ракетного удару в одному із сіл району пошкоджено близько 20 приватних житлових будинків, господарську споруду, гаражі, газопровід, водогін, ЛЕП та автомобілі. На місці влучення виникла вирва діаметром 25 метрів і глибиною майже 10 метрів. Але головне – без втрат, тому що там в будівлях було більш ніж 30 людей і 9 дітей ще. Це ті вибухи, що криворіжці чули вночі. Наразі ведуться відновлювальні роботи. Загалом, за інформацією повітряних сил ЗСУ, окупанти з акваторії Азовського моря здійснили пуски 3 крилатих ракет Х-22 та 3 аеробалістичних ракет Х-47 «Кінжал», час підльоту яких дуже невеликий. Також було зафіксовано пуски 4 шахедів, 3 ворожих дрони були знищені протиповітряною обороною. Шановні земляки, на жаль, загроза повторних терористичних атак зберігається дуже високою, тому реагуйте на сигнали повітряної тривоги, укриття або правила двох стін. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, втрати противника за добу вбитими та пораненими складають більше 3 рот, знищена та пошкоджена 21 одиницю військової техніки окупантів. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі із важкої артилерії обстріляв Нікополь. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів з артилерії не було. Продовжують свою небезпечну роботу наші сапери. Спочатку цього тижня на території Зеландульської та Апостолівської громад, це Криворізький район, було знайдено та ліквідовано 3 касетних бойових елементи та 1 цілий снаряд від РСЗВ «Ураган». Вкотре нагадую, що треба бути вкрай обережними всім, хто буває в раніше прифронтових громадах. Що стосується міста, то у Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Кривий Ріг продовжує працювати на перемогу. Ситуація з водою, як і раніше, критично складна. Сьогодні рівно 2 тижні, як 70% водопостачання міста здійснюється виключно на накопичених нами раніше резервах. Роботи зі стабілізацією водопостачання тривають цілодобово. Дякую всім, хто економить воду і хто зараз працює. Але і ті, хто, як і раніше, не до кінця розуміють ситуацію, раджу зателефонувати своїм знайомим у Покров, це в минулому Орджонікідзе чи Марганець, та запитати, як це сидіти повністю без води. Тому економія – це зараз завдання кожного криворіжця. На жаль, іншого шляху у нас немає. Триває допомога потерпілим внаслідок ракетних ударів, нанесених по нашому місту. Зокрема, з міського бюджету вже надано грошову допомогу 486 криворіжцям, квартири яких постраждали від ракетного удару 13 червня. На ще 43 постраждалих підготовлені необхідні документи, виплати будуть найближчим часом. Також 64 мешканці зруйнованої п'ятиповерхівки отримали грошову допомогу від міста на невідкладне вирішення соціально-побутових проблем в розмірі від 40 до 20 тисяч гривень. Тобто всі, хто зараз перебуває в місті. Зрозуміло, деякі раніше виїхали з міста, але коли повернуться, їм також буде надана допомога грошову. Та про наші мирні перемоги. На Всесвітній олімпіаді геніїв, яка пройшла в США, криворізька дівчина Маргарита Перепелиця вибрала золото. Наша землячка здобула перемогу з проєктом на екологічну тему. Дуже важливий проєкт, у тому числі для промислового Кривого Рогу. Вітаю нашу землячку з перемогою та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!